Серед баталій Apple, Google і Samsung ми забули і про інші гідні компанії. Це я говорю про компанію Sony, яка зараз, на жаль, не займає лідерські позиції. Але чому так сталося? Давайте разом розбиратися разом із флагманом Sony Xperia 1 6-го покоління. По-перше, хочу подякувати магазину Pixofon за можливість ознайомитися з цим девайсом. В ньому ви можете купити не тільки Sony, а й інші девайси від інших брендів. Посилання я залишу в описі під цим відео, можете детальніше ознайомитися там. Дизайн мені дуже сильно сподобався, він виглядає простенько, мінімалістично і стильно. Спочатку я думав, що це пластик, але виявилося, що це скло з рифленою текстурою. І цілком це круто, адже телефон тримати у руці комфортніше і він не буде вислизати з рук. Але, на жаль, відбитки пальців збирає все одно, але старається доволі легко. Також задник має захист Gorilla Glass Victus. Також мені сподобалося, що блок камер виглядає акуратно, як і всі флагманські моделі, окрім китайців. Збоку, окрім кнопок живлення і гучності, є ще одна спеціально для камери. В моєму випадку це перший смартфон із такою кнопкою, і чесно, у мене якісь двоякі відчуття, і по чуткам кажуть, що і iPhone 16 буде із подібною кнопкою, але про це трішечки пізніше. Також, що немає у інших флагманів, те, що лоток під сім-карту знімається без скріпки, просто зачепили нігтем і потягнули. Викрасти сім-карту стало набагато легше. Не сказав би, що із скріпкою дуже тяжко, але все одно. Також ще один мінус, що немає E7, і дійсно це питання до Sony, чому у флагмана немає такої функції. Навіть якщо говорити про конкурентів, то вже у компанії Samsung у середняках є ця функція, а у Sony немає. Що ви очікуєте, коли ви вмикаєте екран у сучасних смартфонах? Побачити великий екран з маленькими рамками і крапкою під камерою. Грубо кажучи, як у всіх смартфонів. Що ж, Sony пішли зовсім іншим шляхом і також двояко. По-перше, Sony замість апгрейду пішли в іншу сторону, в даунгрейд. Вони зменшили співвідношення сторін з 21:9 на 19,5:9. Він став трохи менш видовженим і трохи ширшим. Як на мене, вони багато і не втратили, а фільми дивитися на такому екрані досі дуже круто. Також даунгрейд на роздільну здатність. Вони перейшли з 4К на Full HD+. Це дуже добре, адже погіршення не відчувається, а телефон навантажується набагато менше. З покращень те, що екран має адаптивну частоту оновлення екрану, тож автономність порівняно з минулим поколінням покращилася. Ну і звичайно 120 Гц, це вже база і має захист Gorilla Glass Victus 2. Характеристики то звичайно добре, але питання до зовнішнього вигляду, адже якщо його поставити разом із середнячками, то відчувається оця старість і привіт, напевно, 2020 рік. Рамки дуже великі і не на перевагу Sony, на жаль. Sony Xperia 1.6 має 3 модулі камер, основна від Sony Exmor на 48 мегапікселів. Також є телевик на 12 мегапікселів і ультраширока на 12 мегапікселів також. Фотографії виходять в день дуже класними. Як на мене, в день вже майже всі однаково фотографують і все залежить від алгоритмів. Передня камера на 12 мегапікселів, але як на мене, фотографії виходять не те, що поганими, вони не дотягують до флагманського рішення, це десь на рівні середняка. Найбільше треба перевіряти вночі, і тут Sony має нічний режим і доволі нормально робить фотографії. І так, зараз ви можете побачити, як записує селфі-камера на Sony Xperia 1.6 в 4К 30 кадрів на секунду, є інші варіанти 4К 60 кадрів на секунду і є 4К 24 кадри на секунду. Також Full HD і HD. Щодо картинки, мені особисто доволі таки подобається, і на телефоні особисто воно виглядає непогано. Але треба дивитися на комп'ютері, бо іноді бувають такі моменти, що я включаю на комп'ютері і там картинка зовсім інша. Для прикладу, Samsung Galaxy A55 на телефоні якраз показував нормальну картинку, а коли я вже дивився його на екрані, то вже картинка була не дуже. Ось так от записує основна камера на Sony Xperia 1.6. Як на мене, картинка доволі таки непогана. До того ж є інші варіанти, як і в веб-камері 4К 60 кадрів на секунду і 24 кадри на секунду. Також тут є 5 варіантів зума. По-перше, є режим віддалення назад на 0,7, але видно, що є перехід, трохи портиться картинка, але тут на це можна закрити очі. Також є X2, воно дуже плавно так от зумиться. 3,5 і 7,1. Оце саме максимальний зум, тобто доволі таки непогано. До того ж, дуже добре відпрацьовує стабілізація відео, бо зараз в мене руки доволі таки сильно трясуться, але картинка доволі таки стабільна. Якщо отак от іти і записувати відео, то стабілізація відпрацьовує доволі таки нормально. В цілому основна камера, до основної камери взагалі питань немає ніяких.
Єдине оце питання до веб-камери. В цілому, як для флагмана, дуже хороші фотографії. Також, якщо ви любите все робити вручну, то Sony дає вам таку можливість, і ви можете гратися з камерою, як тільки забажаєте. Це плюс. Також, так як це Sony, ви можете під'єднати цей телефон до камери, використовувати цей телефон як додатковий екран, але потрібно воно вам, не впевнений. Краще вже окремо купити додатковий професійний екран. Щодо кнопки спеціально для камери, вона натискається точно так, як і на камері. Трохи натиснув, камера сфокусувалася, натиснув ще сильніше і зробилася фотографія. Як на мене, це трохи баловство, бо сенсорна кнопка знаходиться поряд, і ви також можете на неї натиснути, і не треба робити окрему лишню кнопку, на яку ви можете випадково натиснути. Можливо, це комусь і подобається. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені дуже цікаво почитати ваші думки стосовно цієї кнопки. З продуктивністю все тут дуже добре. Тут вбудований процесор Snapdragon 8 Gen 3. Почнемо одразу з ігор, самого цікавого. Все працює дуже плавно, телефон дуже слабо нагрівався. Я грав у дуже тяжку гру, яка вийшла нещодавно. Це Call of Duty Warzone на джойстику. Я був дуже приємно здивований, адже телефон дуже добре справлявся. Також мене зацікавила програма оптимізатор ігор. В цілому це як в Nvidia, є декілька заготовлених режимів, це економ, збалансований і ігровий. І вони максимально підлаштовуються під конкретну гру, і також ви можете налаштувати все під себе окремо. Також можна грати і на зарядці, цей телефон буде одразу живитися від дроту і батарейка не буде деградувати. Для геймерів це величезний плюс. Тож, якщо ви полюбляєте грати в якісь мобільні ігри, то цей телефон точно вас порадує. В операційній системі, звичайно, все буде літати. Програми запускаються моментально і перемикаються також. Взагалі, цей телефон зі 120 Гц надто швидкий, і все хочеться робити дуже і дуже швидко, і телефон це дає. Також цей смартфон не обділили оперативною пам'яттю. Тут вбудовано 12 ГБ, і застосунки добре тримаються в пам'яті без підгрузу. Щодо постійної пам'яті, тут є два варіанти: на 256 ГБ або на 512. В цілому непогано, хороша середина. До того ж, в цей смартфон ви можете вставити в лоток карту пам'яті і розширити нестачу. Щодо оболонки, тут трохи розчарувався. По-перше, вона майже нічим не виділяється від чистого Android, всього декілька дуже простих змін. Для мене це і не мінус, і не плюс, бо мені подобається чистий Android. З того, де він виділяється, це верхня шторка з квадратними іконками і бічна панель. Привіт, Samsung. В ньому ви можете запустити панель керування, також з жестом вверх ви можете включити два варіанти багатозадачності. Або розділити екран навпіл, або включити застосунок у спливаючому вікні. Якщо провести жест вниз, то ви повертаєтеся назад. В цілому, якщо до цього звикнути, то доволі зручно і швидко. Але Sony ще треба попрацювати над освіжінням своєї оболонки, і для прикладу усіх застосунків також, бо вони виглядають наче з якогось 2016 року. Вони виділяються з усіх інших застосунків, і всередині вони також виглядають трохи старовато. Мені здається, щоб телефон виглядав набагато краще, треба або повністю відмовитися від цієї оболонки і бути на чистому Android, або конкретно взятися і дуже багато переробити, бо виглядає іноді як якась каша. Заходиш в один застосунок, там все гарно, нове та свіже і в стилі Android 14, а потім заходиш в якийсь застосунок від Sony і привіт динозаври. Також, як я казав раніше, все працює на Android 14 і скажу, що Google справді молодці. За декілька років Android став ще гарнішим. Виробник обіцяє 3 роки оновлень операційної системи і ще 1 рік патчів безпеки. Порівняно з Google і Samsung, які обіцяють 7 років оновлень операційної системи, то для Sony це йде в мінус. Автономність – це також сильне місце в Sony. Телефон має 5000 мАч, що доволі розповсюджено. Але за рахунок адаптивного екрану, енергоефективного процесора і хорошої оптимізації дала свій результат. Я доволі довго ним користувався, і я за один день не зміг його посадити, це також плюс. Також, окрім дротової зарядки на 30 Вт, є бездротова на 5 Вт, і також є реверсивна зарядка, де ви можете зарядити свої навушники. Також є купа фіч, які мене здивували. Почнемо з біометрії, так як це флагман і зараз багато смартфонів вже мають сканери відбитків під екраном, я очікував побачити і тут. Але Sony не були би Sony, якби вони не виділялися з усіх смартфонів. Тут стоїть сканер відбитків на кнопці живлення. Я спробував і мені виявилося, що це зручно, адже коли нажимаєш на кнопку увімкнення, то одразу твій палець сканується і розблоковується. Потім я зрозумів, що не обов'язково нажимати на кнопку, вистачить тільки прикласти палець і телефон одразу розблоковується. З іншої сторони, це трохи архаїчно, адже знову ж таки сканер відбитків під екраном вже доволі давно на ринку,
новинку і можна поставити будь-який, адже в середняках стоять і вони виглядають трохи дорожчими. До того ж, якщо телефон лежить на столі, то доволі складно попасти пальцем в область сканеру, і це виходить не з першого разу. Сам сканер працює дуже швидко, тільки приклав, одразу перед тобою увімкнений екран і телефон готовий до роботи. Також хотів сказати ще один мінус про сканер відбитка пальця, я тільки що згадав, особисто мій мінус, бо я в основному телефон тримаю в лівому руці і взагалі я лівша, і сканувати палець мені не дуже зручно. Для прикладу, якщо правою рукою тримати, то звичайно все зручно, великим пальцем приклав і все нормально. Якщо лівою рукою, то трохи треба або крутити, або якось по-іншому використовувати цей сканер. Так що іноді буває і незручно використовувати цей сканер відбитка пальця. Тож під екраном було б набагато краще. Також мене дуже сильно здивувало, що Sony до сих пір робить телефони з міні-джеком. Чесно, я вже трохи і забув, що в телефонах вони взагалі були. Тож, якщо ви хочете послухати музику на класних дротових навушниках, то цей телефон вам таку можливість надасть. З приємного також додав би і вібромоторчик, бо спрацьовує він дуже добре, дає дуже класну вібровіддачу. Ще й наостанок хотів залишити саме смачненький, це звук, бо вони звучать дуже добре. Я знімаю шляпу перед компанією Sony, адже вони дуже гучні, чіткі і баси звучать дуже добре, навіть на 100% гучності. Коли перевіряв звук Sony Xperia 1.6 з iPhone 11, то коли iPhone грав на максимум, то Sony ще десь на 80%, а якщо викрутити на максимум, то вже й трохи перебиває його. До того ж, дивитися фільми на такому девайсі дуже круто, бо що екран крутий, картинка просто вогонь, що звук просто шик. Такі відчуття, що це якийсь переносний кінотеатр. За допомогою бічної панелі ви можете дуже швидко налаштувати звук або зайти у самі налаштування. І ви можете налаштувати все під себе, можете залишити автоматичний режим, або покращити якість звуку, увімкнути просторове звучання, або можете самі налаштувати комбінацію. До того ж, самі ці динаміки направлені на вас, ви не зможете якось їх перекрити, і весь звук просто летить до вас. З однієї сторони, це виправдання цих рамок зверху і знизу, але як на мене можна було трохи і зменшити. В цілому телефон вийшов дуже класно. Якщо ви не любите усі ці тренди зі смартфонами і хочете максимально виділятися із товпи, або ви фанат Sony, то Sony Xperia 1.6 ваш вибір. Якщо серйозно, то цей телефон може вам надати дуже багато класних емоцій. У нього дуже класний екран, звук, як я казав раніше, просто шик. Камера дасть вам купу можливостей, особливо якщо ви любите ручні налаштування. Дуже хороша автономність, а з цією дуже великою продуктивністю ви зможете пограти у любі мобільні ігри. Але якщо ви закриєте очі на деякі мінуси, про які я казав раніше. Друзі, дякую вам за перегляд, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал, це зараз дуже важливо. А з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!